В ефірі Коростишівське радіо. Щоб бути завжди у центрі подій та новин нашого району, підписуйтеся на наш канал, тисніть на дзвіночок та залиште свій коментар. Ваша думка для нас важлива. Ну а на часі коростишівські новини. Тільки спільно можна впоратися з викликами війни. З перших днів повномасштабної війни України з Росією у Коростишівській громаді було створено штаб гуманітарної допомоги цивільному населенню Коростишівської міської ради для надання допомоги людям, які опинилися у складних життєвих обставинах. У співпраці з Міжнародним фондом ЮНІСЕФ до штабу гуманітарної допомоги Коростишівської міської ради знову було доставлено від Житомирської обласної військової адміністрації гуманітарну допомогу у вигляді гігієнічних наборів, які будуть направлені на потребу тяжкохворим особам з інвалідністю першої групи, та харчових наборів для внутрішньопереміщених осіб. Також завдячуючи фонду ЮНІСЕФ та Житомирській обласній військовій адміністрації, Коростишівська громада отримала 5 резервуарів на 1000 літрів та 2 резервуари на 300 літрів для забезпечення укриттів закладів освіти питною водою. Крім того, отримано 16 спеціальних наборів для укриттів із засобами гігієни, які передані відділу освіти Коростишівської міської ради та будуть використані для облаштування укриттів садочків та шкіл. Коростишівська міська рада вкотре висловлює слова щирої вдячності Міжнародному фонду ЮНІСЕФ та Житомирській обласній військовій адміністрації за підтримку та допомогу у важкі часи. Надаємо допомогу усім, хто постраждав від війни. Штабом гуманітарної допомоги цивільному населенню Коростишівської міської ради організовано співпрацю з благодійним фондом «Рокада». Фонд «Рокада» є виконавчим партнером управління Верховного комісара ООН у справах біженців в Україні. Благодійний фонд надає допомогу за такими напрямками: соціальна допомога, юридична допомога, психологічна допомога для дітей та дорослих. Заповни форму та отримай кваліфіковану допомогу. Подати заявку на отримання допомоги можна за посиланням, яке ви бачите на ваших екранах. Телефон для довідок 096 940 56 55. Якісний догляд – запорука гарних лісових насаджень у майбутньому. У державному підприємстві «Коростишівське лісове господарство» протягом літнього періоду проводиться догляд за лісовими культурами. Станом на сьогоднішній день виконано роботу на площі 1891 гектар. Догляд проводиться ручним та механізованим способом. В лісовому господарстві активно використовують подрібнювач, який значно підвищує ефективність праці за попередніми підрахунками в 4-5 разів, в залежності від інтенсивності проведення рубки та доглядів. Також цей подрібнювач дозволяє значно зменшити витрати на догляд. Вчасно проведені рубка та догляд – запорука гарних насаджень у майбутньому. Розпочався обласний футбольний сезон 2022. Коростишівська футбольна команда «Стоунтаун» перше більш ніж за 10 років бере участь у змаганнях. Ми намагалися докласти зусиль, щоб зібрати бойовий колектив, який може виконувати поставлені тренером та керівниками клубу завдання, поділився керівник громадської організації «Коростишівська об'єднана асоціація футболу» Олег Вдовін. І уже у першій лізі області наша команда здобула важливу перемогу на виїзді з результатом 1-2. Старт розпочато вдало. Віримо у нашу команду. Усі матчі у вищій та першій лігах відбуваються без глядачів. 19 липня в Україні відзначали День тренера. Світлана Добрінецька, тренер Коростишівського шахового клубу, відомого своїми досягненнями не тільки за межами області й України, а й на міжнародному рівні, поділилася успіхами вихованців і тренерського складу, найближчими планами та привітала колег з професійним святом. Наші тренери не тільки успішно тренують дітей, а й самі захищають у змаганнях честь нашої громади, зазначила Світлана Львівна. Хочете дізнатися більше, про що і про кого розповідає досвідчений тренер? Дізнавайтеся на сайті та YouTube-каналі «Коростишівське радіо».
З нагоди Міжнародного дня шахів, який відзначали 20 липня у Коростишівському шаховому клубі, відбувся благодійний турнір з шахів, який проводила Світлана Добрінецька за участю дітей табору «Олімп». На урочисте відкриття з вітальними словами завітали міський голова Іван Кохан, керуюча справами виконавчого комітету Оксана Полєшко та головний спеціаліст відділу освіти, молоді та спорту Коростишівської міської ради Іван Пархалевич, які свого часу теж навчалися у місцевій шаховій школі та досягли значних успіхів. Та був присутній головний суддя національної категорії Павло Добрінецький. На відкритті від гостей діти почули цікаві історії, пов'язані з їхнім навчанням у шаховій школі, а тренери розповіли про успіхи і досягнення їхніх учнів зі словами «Усіх, хто побував у Коростишівській шаховій школі, стають зірками». Завершальним штрихом благодійного шахового турніру було відзначення нагородами «Кращих з кращих». Усі зібрані кошти на благодійному турнірі організатори передали на підтримку нашим захисникам. Репортаж з місця події знаходьте на сайті та ютуб-каналі «Коростишівське радіо». Студентка Коростишівського педколеджу стала переможницею 12-го міжнародного конкурсу імені Тараса Шевченка. Про це повідомляє комунальний заклад Житомирський обласний інститут після дипломної педагогічної освіти. Метою конкурсу є вшанування творчої спадщини Тараса Григоровича Шевченка, виявлення творчо обдарованої молоді, розвитку її потенціалу, виховання у молодого покоління, поваги до мови і традицій свого народу, підвищення рівня мовної освіти в Україні. Серед 8 визначених переможців з Житомирщини фінального етапу 12-го міжнародного мовно-літературного конкурсу учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка переможницею серед студентів закладів фахової передвищої освіти стала Волотівська Інеса, студентка Коростишівського педагогічного фахового коледжу імені Івана Яковича Франка, диплом 3-го ступеня. Маєте залежність від крапель чи утруднене носове дихання, часті головні болі чи проблеми з мигдаликами, або ж катастрофою у сім'ї є хропіння? Тоді це саме для вас. Уже скоро очікуйте на наших інформаційних каналах інтерв'ю з молодим перспективним лікарем-отоларингологом Коростишівської лікарні Владиславом Веселовським. Ви дізнаєтеся про сучасні методи лікування лор-хвороб, які сьогодні проводять у Коростишівській лікарні, завдяки забезпеченості найновітніми технологіями, до слова, в області їх одиниці. А також ми дізналися, з якими проблемами звертаються пацієнти з лор-хворобами найчастіше та про найпоширеніші помилки під час самолікування. Про все це очікуйте на інформаційних каналах Коростишівське радіо, тож підписуйтеся та дізнавайтеся про це першими. За послугами реклами звертайтеся до редакції Коростишівське радіо за контактами, які ви бачите на ваших екранах. Про ці та інші новини дізнавайтеся на нашому сайті radiocor.com.ua та слідкуйте за нашими соцмережами. Посилання під відео. Дякуємо, що ви з нами!